Досконала динаміка пальців. Невимушене спілкування з аудиторією. Супровід симфонічного оркестру. І в нагороду натхненні оплески глядачів. Без усього цього не обходиться жоден виступ харизматичного американця. Келвін Джонс сьогодні у програмі Soundcheck покаже, наскільки популярною може бути класична музика. Келвін Джонс – американський композитор, піаніст і продюсер, автор альбомів «Through High Places», «Coming Home», «Uncharted Waters». Написав саундтреки до фільмів «Маленьке місто Віфлеєм» та «2016. Америка Обами». Останній отримав збори в $36 мільйонів, що зробило його одним із найкасовіших документальних фільмів. Озвучив рекламу найвідомішої у світі мережі фастфудів. Ще в дитинстві Келвін отримав музичну підготовку і завжди відзначався особливим підходом до виконання класичних творів. Згодом заснував власну студію звукозапису і підписав контракт з відомою компанією. Я почав грати на фортепіано, коли мені було 6, а імпровізувати почав саме тоді, коли мені виповнилося 10. Мені ставало нудно на уроках фортепіано, які я відвідував, і я почав працювати над аранжуванням. І це перетворилося в те, що я створював власні композиції. Класична музика в першу чергу подобається тим, чий музичний смак витриманий досвідом та часом. Своєю потенційною аудиторією Келвін вважає молодь, яку теж намагається долучати до цієї категорії. Якщо брати до уваги нову класичну музику, то вона дуже популярна у США. Ті саундтреки, які я пишу, відношу саме до нової класичної музики. Я намагаюся поширювати такий стиль музики. Вона популярна. Є багато різних вікових груп, що насолоджуються такою музикою, але я припускаю, що це переважно молодша категорія. Спробуйте уявити фільм без музики. Без музичного супроводу неможливий ефект співучасті глядача. Часом вдала композиторська робота відтворює більше, аніж те, що бачимо на екрані. Келвін не з чужих вуст знає, наскільки це важливо. Для телебачення, фільмів і для інших подібних речей потрібно бути дуже оперативним, спонтанним. Частіше всього тобі потрібно зробити це за один день. Ти не маєш багато часу, і це робить таку музику більш свіжою, більш імпровізаційною. Особливо було, коли створював саундтреки до фільму «2016. Америка Обами». Це було дуже весело озвучувати фільм, в якому було дуже багато різних сторонніх впливів. Це були й африканські елементи, і індійські. Це все поєдналося із більш традиційним характером епічного фільму. Було дуже цікаво і весело. Це було складно, але я думаю, вийшло дуже навіть непогано.
Фішкою концертів Келвіна є його невимушене спілкування з аудиторією. Він аж зовсім не схожий на стриманих та серйозних композиторів. Okay, keep them up, keep hands up, hands up. Now, how many continue to play the piano? Yes, I'm talking about piano lessons here. Так, я говорю про уроки гри на фортепіано. Oh, I had you going. You were going. Are you ready? На творчість Келвіна впливає безліч різних факторів. Від особливого процесу створення композиції до зовсім відсторонених від музики речей. Часто натхнення приходить із пісні, яку я чув, із переглянутого фільму, з хорошого досвіду чи поганого, чогось, що є епічним у моєму житті. Або це може прийти у вісні. Одну зі своїх найкращих композицій я написав, коли прокинувся одного недільного ранку. Є дуже багато різних способів, як до мене приходить натхнення. Багато разів було так, що я сидів у темній кімнаті і просто починав грати. Звичайно, це великий досвід. Люди впливають на мою музику. Це і смерть членів сім'ї, і любов всього мого життя. Такі речі дуже сильно відображаються на продукуванні ідей для моїх композицій. Є одна персона, яка впливає на мою музику – це Бог. Він мені дав усе. Я присвячую усе, що роблю, саме йому. У мене немає більше пояснень, як до мене приходить ця музика, як я її обдумовую. Я думаю про це все більше і більше. Особливо це відчутно у моїй останній композиції. Я прокидаюся. Мені снився сон, у якому до мене прийшла ідея для твору. Як ви думаєте, звідки це з'явилося? Я думаю, це від Бога. Справжню популярність Келвін Джонс отримав завдяки композиції «White Water Chopsticks». Ця пісня була виконана в дуеті з міс Небраска Терезою Скенлан перед телевізійною аудиторією в майже 14 мільйонів глядачів. Очевидно, що вона принесла перемогу останній в конкурсі «Міс Америка 2011». Я думаю, моя найбільш улюблена робота – White Water Chopped Sticks, тому що вона найбільш відома. Люди, які вигравали конкурси талантів, грали саме цю композицію. Все, що я роблю, стосується музичної сфери. Створюю музику, займаюся нею як продюсер, працюю над презентацією своїх композицій, навчаю музиці інших. Для мене музика – це іноземна мова. Вона повинна вивчатися так, як вчимося писати, так, як ми вчимося читати.
Я проводжу уроки гри на фортепіано, вчу молодих композиторів тренувати слух, імпровізувати так, що вони відразу ж починають створювати власну музику. Я слухаю дуже різні напрями в музиці. Раніше захоплювався Бахом, Вівальді, Бетховеном. Девід Фостер теж мав на мене великий вплив. Мені подобається прогресів хаус, музика з фільмів, різна музика загалом. Чи це класична, чи ні, це не має значення. Головне, щоб вона була якісною і грамотно оформленою. Талановитий піаніст не тільки слухає, а й виконує популярну класику і сміливо її інтерпретує. Українські глядачі змогли оцінити роботу маестро не через екрани телевізорів. У рамках міжнародного турне Келвін відвідав Одесу, Хмельницький, Вінницю та навіть Ужгород. Я багато подорожую. У мандрівках я проводжу більше часу, аніж вдома. Україна дуже високо у списку країн, які мені подобаються. Я насолоджуюся багатьма речами, які є тут. У цей час року є й тепліші країни, але більше всього мені подобається можливість тут працювати, спілкуватися з різними людьми. Роками я грав тільки сольно. Завдяки тому, що я співпрацюю із філармоніями, я вийшов на новий рівень. Це те, чим я справді насолоджуюся. Я обожнюю українську музику. Мені подобається грати в українських філармоніях. Я люблю працювати у Києві, люблю українські міста і українських людей. Я обожнюю багато речей, що стосуються України. Я знаю кілька композиторів з Києва. Це люди, з якими мені пощастило працювати. Люди, які допомагали мені у створенні саундтреків до фільмів. Знаю деяких учасників із симфонічного оркестру. Я чув про кілька українських музичних гуртів, але я не пам'ятаю їх назв, тому що вони чужі для моїх вух. Але мені сподобалося усе, що я вже встиг почути. Я дуже люблю куштувати щось із національної кухні країни, в якій я знаходжуся. Мені довелося спробувати український борщ, і це був найкращий борщ.
Сучасний композитор, який активно гастролює і працює в кіноіндустрії, це надто складна професія. Він має володіти всіма стилями і жанрами письма. Ну і, звичайно ж, знатися на тонкощах кіномистецтва та звукорежисури. Музика Келвіна визначається тонким ліризмом та багатим аранжуванням, а ще тим, що вона подобається різним віковим категоріям. Смакуйте музику разом з нами. Побачимось наступного тижня.